Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас 1 вересня, початок осені 2024 року. Я продовжую знімати свої огляди. І сьогоднішній буде про перець Геркулес. Я думаю, що цей перець всім давно відомий. Від компанії Клос цей гібрид, він давно вже в нас на ринку. І що я хочу вам сказати, в принципі, це самий класний, самий ідеальний гібрид, який тільки є. Через те, що, ну, от, наприклад, я рік тому я пробував Амарок, минулому році я пробував Вангард і Амарок, і був в мене Бікард чи Бікард. От, ну, це з таких скубів, з... Бікард не куб, він тот самий, не пам'ятаю, як називається. О, але все рівно, чому Геркулес? Ну, по-перше, скажімо так, це самий, мені взагалі ця іменно Геркулес, він мені подобається через те, що, скажімо, сама розумна рослина, яка є от взагалі. Чому? Наприклад, коли сонячні дні, жарко, звісно, ось ми можемо бачити, ну, тут багато там поломаного, то все. Він, як відомо, якщо він не на підв'язці, він під весом ламається, але коли жарко, зранку, допустимо, приходиш, листячко так зверху все підняте, і він відпочиває. О, коли день, сонце виходить, і він повністю всі своїх плодів, всіх своїх діток, він обгортає листям, щоб воно не пеклося. Ну, скажімо, це єдиний перець, по якому я спостерігав, ну, який має таку особливість. Ні, звісно, мабуть, є ще інші, може і всі перці, так, але чомусь для мене він такий, ну, особливий. Через те, скажімо, він мені подобається, дуже подобається, і з усіх перців, хоча, ось дивіться, бачите, є кущі, які попеклися, поламались, є он фузаріоз пішов, ну, він коли починає плодоносити, ось дивіться, бачите, ось попеклося, але все рівно він по своїх критеріях і особливостях, для мене він самий класний. О, через те, що я ж кажу, я вже п'ятий рік перець саджу, кожен рік. І що я не пробував, звісно, от, ну, кожного гібрида, от, наприклад, там хаски, це білозірка, в мене минуле відео було, є свої привілегії. Феррарі є свої привілегії, Портека є свої привілегії. От, ну, в Амароці, в Вангарді я, чесно, привілегій ніяких плюсів особливих не побачив. О, а от все-таки Геркулес, це, ну, для мене це найкраще, що є. Тим більше кубовидний перець, він взагалі завжди дуже гарно продається. Його беруть і в салати, його беруть на свіже споживання, його беруть на переробку. От, товста стінка, перша кість, перші там 3-5 перчин, вони йдуть десь по від 300 грамів. Якщо його правильно кормити, от, і правильно закладати, то в принципі можна й отримати кілограм з куща у відкритому ґрунті. В мене тут, мабуть, його не буде, хоча не знаю. Я туди далі, під жовтень місяць, зроблю вже там заключний огляд. Ну, я думаю, що не буде, через те, що, бачите, багато повипадало, багато поламалося. От. Але ми ось зараз знімаємо, вже дві таких невеличких вибірки було. О, зараз знімаємо, і відходу, ну, крім печеного, майже немає. От, весь хороший, гарний, від 300 грамів. Є невеличка проблема,
у мене там в теплиці є, там штук 500 посаджено, є невелика проблема, хочу сказати. Там він трошки більш гниє, мабуть, із-за того, що там жарче, теплиця не вкрита затіняючою сіткою, і він гниє, мабуть, не засвоюється кальцій. Ну, це я так думаю. От, мало давали, не засвоюється. На вулиці тут такого немає. От. Так що, ось так. Тобто, для мене Геркулес – це номер один з усіх перців, які я садив. У мене не такий великий досвід в різноманітності гібридів, але ті, що на слуху, наприклад, по білозірці Хаски, там Фьорст, Феррарі, Портека, Скапі, Амарок, Вангард, то там ще якийсь жовтий я позаминулому році садив, то в принципі от Геркулес – це перше місце. Ось так. Постійно його там раз в тиждень десь підкормлюємо. Тут в мене посаджено 13 рядів по 50 метрів. О, десь 2,5 тисячі штук. О, і там ще 1500 в теплиці. Ну, якось так. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.